Його вигнали з рок-гурту, у нього не було грошей. Я зберу групу, і ми зробимо революцію. Мені шкода вас. Проте доля подарувала йому другий шанс. Адже коли у тебе є мрія, тебе ніщо не зупинить. Ви особливі. Тому ми почнемо новий класний проект. Джек Блек та Джоан К'юсак у яскравій музичній комедії «Школа року». Сьогодні о 21:00. Тільки на Zoom.